намагатися виправляти. Зараз от ситуація, коли український народ без відповідного знання, що робити після приватизації? Що таке фондовий ринок? Куди можна використовувати? А у нас є фондовий ринок? Немає. Є тільки ринок облігацій державної позики. Такої умовної, такої ринок. Я про це й кажу. І, в принципі, людям роздали папірці, потім скористалися наївністю і інфантильністю. Стосовно приватизації ЖКХ, тобто квартир. Житла, правильно. Люди бодай щось отримали, воно хоч вимірюється якимись грошима. І ринок далі вже формувався по-іншому. Можна я вас трошки поправлю, бо воно все і так, і не зовсім так. Розумієте? Це дійсно так, що люди поки що значна частина може утримувати свою квартиру, але на них насувається величезна проблема капітального ремонту. Відкинули нові будинки інвестицій, от просто відкинули, там своя проблема, але вона буде за 5, 10, 15, 20 років. Я вам кажу про 70% населення міського, яке живе в старих, але радянських. Хрущівки, панельки і все. Люди зараз починають розуміти, коли їм сказали, де-факто, їх же не попереджали, що ви не власник квартири, ви співвласник будинку, і проблема капітального ремонту – це ваша особиста проблема.